Ми з Одеса щиро вітаємо вас всіх з 29-ю річницю День Незалежності України. Зараз будете чути в наше виконання один твір з Гліер балета Тарас Бульба. Фрагмент називається «Безкрайний український степ». І тут дуже інтересна партитура, яку мені привезли 95-й рік наш перший гобоїст. Він знайшов цю партитуру в архівах. І ніхто не знав 95-й рік, що Гліер писав балет Тарас Бульба 50-х років. І просто інтересно, що такі партитури лежали в архіві, і ніхто не знав. А зараз буде от номер цікавий «Безкрайний український степ» із світа балета Тарас Бульба «Reinhold Gliere».